Не знаю, як я закінчив. Але почав я погано. Я прокладаю той день і ту годину, коли вперше сів писати. Я ненавиджу тих людей, які говорили мені, що у мене виходить. Скільки разів я намагався кинути? Скільки разів? Але легко сказати, кинути писати. Можна позбутися тисячі поганих звичок і набути 2000 хороших. Можна стати вічливим, чуйним, безкорисливим. Можна кинути палити, пити. Можна кинути нарешті дружину, дітей. Але кинути писати? Це людина, котра хоч раз надрукувала десь оповідання або вірш, вже ніколи не зупиниться писати. Це неможливо. Так само, як неможливо дурневі перестати клеїти дурня. Я обережно складаю все це в стіл, таємно сподіваючись, що коли-небудь, ці папери схопить тремтяча рука дослідника. Ви знаєте, я хворий. Доки я не сплю, мене безперервно муляє незрозуміле занепокоєння. Ніби в кишені у мене квиток на якесь прекрасне єдине дійство, а час іде, і квиток пропадає. Ночами мені сняться заплутані сюжети, і знаєте, я скажу вам більше. Для мене і життя моє чернетка. Так, покреслена заплутана чернетка, в котрій не розбереться жодна душа на світі. А от збивати пороги редакції, ви думаєте, легко і весело? Прийдеш так до Петрогось редактора, принесеш йому оповідання, а він так крізь зуби. Ну, що скажете? Ніби я прийшов позичати в нього гроші, або вкрасти прес-пап'є з його столу. Ось зараз за цими дверима вирішується. Чи буде надруковане моє нове оповіданнячко? Чи ні? Звичайно, я сподіваюся, але скоріш за все його не візьмуть. Мені здається, оповідання я писав мляво, з ганебною байдужістю до своїх персонажів. Там героїня у мене сміється. Коли я писав це місце, я засинав з ручкою в руках. Відверто кажучи, ніякого натхнення взагалі не існує. Натхнення виходили поети, щоб пустити пил в очі.
гонорар і марнославство. Ось єдині двигуни творчості. Не вірите? А прочитайте... Втім... Не скажу кого. Ви можете передати мої слова, навішавши до літератури завчасно вплутуватися в літературні інтриги. Піду дізнаюсь, як там моє оповідання. А ви знаєте, оповіданко моє взяли? Редактор каже, талановита зростає. Зауважте, це сказала людина, котрій улещувати мене не має жодного сенсу. Втім, я без нього знаю, що я талановитий. Погодьтесь, що письменник повинен бути дещо самовпевнений. Інакше критик задавить в ньому автора. Так от, в неділю в газеті буде моє оповідання. Ви поцікавтеся, я зіштовхую там два характери. Гра світла і тіні в стилі Рембрандта. Ви поцікавитеся? Там буде підписано Лео Коровін. Це я. Останнє оповідання я писав з захопленням. Там героїня у мене плаче. І уявіть собі, коли я писав це місце, я плакав теж. І ви, можливо, заплачете. Ну то ви поцікавитеся, не пошкодуєте.